Атакують росіяни на Бахмутському напрямку. Основна ціль там – Часів Яр. Детальніше про ситуацію довкола українського міста розпитає Олега Калашнікова, пресофіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас, бажаю здоров'я. Всіх вітаю, хай все буде добре у вас також. Пане Олеже, яка ситуація в Часовому Ярі? Судячи, ну, принаймні, з мап Діпстейту, лінія фронту зараз проходить по каналу Сіверський Донець-Донбас. Чи так це? І наскільки цей канал надійна перешкода? Важкий день. Важкий день, тому що ми спостерігаємо одну з найбільших кількість штурмових дій ворога. Вже 20 маємо. І, до речі, до вашого питання, саме половина цих атак, вона прийшлася саме на канал. Це напрямок Калинівський, це безпосередньо Часів Яр, саме тут ворог намагався перетнути канал. Сам по собі канал, він без води на сьогодні, але досить таки широкий, виложений бетоном, плітками, і його не так просто подолати. І оці вони знайшли таке місце, де канала немає, де він уходить під землю. Саме тут намагаються штурмувати. Якщо брати за успіхи окупантів, канал вони перетнути не можуть. Є такі штурми, де навіть по два чоловіка намагаються вони штурмувати, просочуватись, закріплятися на правому березі канала в тих вже руїнах, які там на сьогодні є. І так потрошку намагається насичити, саме зробити плацдарм. Однак це вже не вперше, і вони тут гинуть. Тобто не було такого не разу, щоб вони дійсно створили плацдарм на правому березі. Тобто Часів Яр він тримається, не дивлячись на те, що окупанти посилюють штурмові дії саме на нашому напрямку. А наскільки я розумію, наскільки видно зараз було на відео, обабіч каналу знаходяться, ну, колишні міські квартали, зараз це руїни, але тим не менше це, ну, залишки міської забудови. І я правильно розумію, що бойові дії виглядають переважно більшість часу як певний, ну, певна позиційна війна чи, можливо, артилерійські дуелі. Як це виглядає зазвичай, якщо не брати до уваги сьогодні? Ну, якщо брати безпосередньо там, де канал, то навіть давайте згадаємо відео Кракена, спецпідрозділу Кракена, коли вони показують саме міські бої в Часовому Ярі. Тобто так вони і виглядають. Це стрілецький бій, який ведеться безпосередньо саме в цих зруйнованих інфраструктурі, в зруйнованих будинках. Тобто дійсно, коли ворог намагається закріпитися, вже бої відбувають, ну, так, можна сказати, вуличний, з того, що там залишилося, вуличні міські бої, вони відбуваються дійсно стрілецькі вже безпосередньо тут. Якщо брати механізовану складову, то в даному випадку вона не залучається. Буквально менше тижня тому була у них така спроба залучити броню, однак вона виявилася невдалою, броня була зруйнована. Якщо ж ви кажете за дуелі артилерійські, то в даному випадку ведеться вогневе ураження із артилерійських систем. Однак безпосередньо, звичайно, коли ведуться вуличні бої, коли наші хлопці близько до ворога, ми, звичайно, не ведемо вогневе ураження по даним позиціям. Ми намагаємося вишукувати їх мінометні розрахунки. Дуже багато саме підтримка йде ворога від мінометів. Саме тут ми намагаємося їх вишукувати і знищувати. А напередодні теж в марафоні ви заявили, повідомили, що Часів Яр з'їдає багато російського ресурсу і не дозволяє росіянам здійснювати штурмові дії по південному флангу, де Покровськ і Торецьк. От хочу запитати, а якою була би ситуація в Покровську, ну, якби Часів Яр впав? Не дай Бог, звісно. Ну, щодо Часового Яра, я вам скажу особисто свою думку, він не впаде. Ну, це моя особиста думка, зі мною можуть спорити, не спорити, там аналітики, оглядачі, це таке. Але в такому випадку, якби не було Часового Яра, то ворог би тоді мог вдарити в північний фланг саме на Покровському напрямку. Тобто він би тоді перерізав оцю дорогу
вже не Покровськ, Константинівка, а можна сказати Константинівка-Покровськ. Він би перерізав цю саме трасу. Mm-hmm. Саме звідси він мог здійснювати штурмові дії. Тобто практично він би з правого флангу почав би обходити саме Покровськ. Саме оці населені пункти, цю невеличку таку агломерацію. Скажіть, будь ласка, чи мають ЗСУ достатньо можливостей для оборони, зокрема, укріплень, боєкомплекту, ну і так далі? Ну, укріплень, звичайно, ті, що є, ті вже є. Ніхто під вогнем їх будувати не буде, хіба що тільки поновлювати. От. Якщо брати за ресурси, то, звичайно, вони потрібні. Вони потрібні, тому що ворога дуже багато. Дуже багато не тільки на нашому напрямку. Ми це бачимо по всій лінії фронту і знаємо ці цифри, що він переважає нас в кількості як живої сили, так і безпосередньо в озброєнні. Тому, звичайно, якби ресурсів було побільше, тут би було полегше. Єгор Фірсов, він включався у нас буквально 2 години тому, він твердить, що відчуваємо певну кризу піхоти. Це він сказав ще в п'ятницю, здається, в коментарі РБК «Україна». Він фактично вказав на кадрову ситуацію. А чи вірно таке твердження для вашого підрозділу, вашого сектору? Якщо, звісно, якщо про це можна говорити. Ви правильно задали питання саме про наш підрозділ, тому що за піхотою я вам би точно не сказав, тому що я не там перебуваю. А якщо брати от за нашу артилерійську бригаду, артилерійська бригада великого калібру, 155 мм, це вам не жарти, у нас немає кризи в кадрах, тому що все ж таки, чесно скажемо, що у нас немає таких втрат. Таких, як в тих підрозділах, які безпосередньо ведуть стрілецькі бої. У нас фахівці тримаються. Звичайно, люди, вони можуть хворіти, якісь болячки у них з'являються, ну, це життєве. Але ми постійно намагаємося поповнювати, якщо хтось вибуває із строю. Фахова підготовка спершу проходить в навчальному центрі, але безпосереднє відточування вже відбувається на бойових позиціях. Хлопці дуже толкові до нас приходять, швидко схоплюють. Можу навіть сказати, що от мобілізовані, які приходили до нас просто номерами, рядовими номерами розрахунку, ті ж навідники, на сьогодні вже є командирами гармат, на сьогодні вже є помічниками командир батарей. Тобто хлопці толкові, вони ростуть, і такого кадрового голоду у нас практично ніколи і не було. Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, ще більше за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Бажаю вам всім здоров'я. І нагадаю, що це Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артбригади імені Романа Дашкевича, був у нас на зв'язку. Дякую вам.